мене так болить горло, що важко ковтати. У мене тільки починає боліти. Біль у горлі може бути різним. Обери свій Strepsils. Від болю у горлі та запалення Strepsils Intensive з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Strepsils з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Strepsils.